Рекордні фуете. Прима-балерина Національного театру опери та балету стала рекордсменкою України. При постановці балету Чайковського Христина Шишпор виконала відразу 48 обертів фуете. Досягнення вже зафіксували у Національному реєстрі рекордів України. Таким чином Христина побила минулий результат – 32 оберти. Світовий рекорд досі належить британській танцівниці Делії Грей. Вона зуміла виконати 166 обертів у 1961 році.